вами, хіба ні? Ну нам же ж приємно, коли ми приходимо брати каву, або я приходжу на нову почту отримувати посилку, воно не і мені улыбнулися. Хіба це не флірт, ребята? Так, да надо дати на репетиління, що ж таке флірт з самого початку. Ну так флірт це і є гра. Та ж питання далі. Якщо в мене цей сексуальний... А є різний флірт? Є різний флірт? Давайте дадемо определення, тоді ми чітко будемо знати. Мужчини, замужні жінки, отак фліртувати можна, а от так уже ні-ні-ні. Тут не ця історія. Дивіться. Те, що відбувається в сім'ї, в парі, між чоловіком і жінкою, це їхня особиста домовленість. Да? Це вони для себе определяють, як для них хорошо флірту чи ні. 100%. Бо один чувак скаже, это начало, да. В мене є дівчатки, і дівчатка каже, ну, я не знаю, чому мій чоловік обіжається, я йому ні разу не змінила.